після зимового авітамінозу багатьом хочеться чогось свіженького, чогось вітамінного. Не шкодуючи грошей, люди купують свіжі овочі і фрукти. Але їх не по сезону рання зрілість викликає багато питань. Купуємо вітаміни чи нітрати? Отримуємо користь молодої городини чи тільки наражаємось на небезпеку? Наша знімальна група вирішила провести експеримент з виявлення нітратів в ранніх овочах, що продаються на центральному ринку нашого міста. Зараз ми знаходимось на завершальному етапі, тож обрали усіма улюблені огірки та помідори, з яких мало не кожного дня господині готують смачні салати. Аналіз на нітрати проводимо в Державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, де за лічені хвилини за допомогою спеціального обладнання та реагентів можливо швидко виявити нітратну норму. Аналогічні дослідження ми проводили на полуниці, редисці та молодій картоплі. Протягом 3 хвилин, екстрагуючи розчин, який ми додали до мізги, подрібненого екстракту, спочатку огірків, потім помідор, виявив невелику наявність нітратів. Під час дослідження виявилось, що помідори та огірки мають допустиму нітратну норму. Огірці і помідори у нас продаються круглий год. Зимою і літом, зимою у нас йдуть теплічні, літом йдуть ґрунтові. Естественно, у тепличных норма чуть повыше, у грунтовых чуть пониже. Данные огурчики и помидорчики у нас тоже с вами не зависели ниже нормы, то есть мы их с вами тоже разрешили пустить в продажу. Загалом вся наша підозріна продукція виявилася якісною. Проте нітратні овочі все ж таки потрапляють до рук лаборантів. С начала этого года мы уже выписали 8 актов, то есть 8 человек были предупреждены, что торговать этой продукцией нельзя, были убраны с рынка. Но продукция была. Продукция попадалась разная, и капуста, и картошечка, и клубника первая была нитратная. Вот. И, ну, буквально все, и морковка, и свекла. Но в этом году продукции меньше нитратной, чем в предыдущие годы. Ми говоримо про офіційний ринок збуту продукції. Щодо стихійних, ніхто не може бути впевненим щодо якості ранньої продукції. Лабораторія за пределы своєї території не несет никакой ответственности. Я хочу просто обратиться к жителям города нашим, что не покупайте продукцию подозрительную и на стихийных рынках. Обезопасьте себя и своих близких от опасности различных токсикоинфекций. Есть места, где установлены, где продается продукция, где есть державная лаборатория, которая осуществляет державный контроль за якостью и безпекою продуктов. Продукцию, яку ми щойно купували на центральному ринку, виявилася придатною до споживання. Отже, шановні миколаївці, ви повністю захищені.